Доброго дня, шановні друзі! Сьогоднішня розмова буде про плодоношення магнолій. І з вами буду я, Юрій Клименко. Всі знають, що магнолії дуже гарно квітують. Але й плодоношення у магнолії оригінальне та дуже цікаве. Зараз я буду збирати насіння магнолії для нашої насінневої лабораторії, щоб можна було здійснювати обмін насінням з іншими ботанічними садами за делектусом. Паралельно з цим у мене з'явиться ціла колекція плодів і насіння різних видів магнолій, і я зможу вам їх показати. Отже, я збираю насіння магнолії Суланжа. Так її плоди виглядають на гілці. Щоб у вас було реальне уявлення про розміри плодів магнолій, я вам покажу плід магнолії оберненої яйцеподібної. У цього виду в нашій колекції плід найбільший. Я якраз стою біля дерева магнолії оберненої яйцеподібної. І покажу плід магнолії зірчастої. В наших умовах магнолія зірчаста росте кущиком або дуже-дуже маленьким деревцем. І в нашій колекції розмір її плодів найменший. Плід у магнолій – шишкоподібна збірна листянка, яка складається з великої кількості одно-двонасінневих листянок. У верхньому ряду зліва направо плід магнолії загостреної, магнолія акуміната, магнолії кобус, магнолія кобус, магнолії зірчастої, магнолія стелата та магнолії верболистої, магнолія саліциполія. У другому ряду зліва направо плід магнолії оберненої яйцеподібної, магнолія обовата, магнолії лікарської, магнолія офіціналіс, магнолії трипелюсткової, магнолія трипетала. Далі йдуть плоди міжвидових гібридів, що мають латинські назви. Магнолії Лебнера, вона є гібридом між магнолією зірчастою та магнолією кобус. Їх плоди ми вже бачили. Та магнолії Суланжа, вона є гібридом між магнолією оголеною, магнолія денудата, та магнолією лілієквітковою, магнолія ліліфлора. Ці два види у нас в колекції є, але цього року плодів я не знайшов. Неважко помітити, що плоди у верхньому ряду дуже відрізняються від перших трьох плодів у нижньому. Магнолії верхнього ряду відносяться до одного підроду, що є у роді магнолія, а перші три у другому ряду – до другого підроду. Ну а плоди гібридів між видами одного підроду подібні за виглядом до плодів видів підроду. Насіння має м'ясистий принасінник червоного або пурпурового забарвлення. Саме насіння чорного кольору, видовжене або серцеподібне. Зліва направо насіння магнолії загостреної, магнолія акуміната, принасінник червоний, насінина видовжена, магнолії кобус, магнолія кобус, принасінник пурпуровий, добре видно різницю за кольором від магнолії загостреної, насінина серцеподібна, і магнолії оберненої яйцеподібної, магнолія обовата, принасінник червоний, насінина видовжена. Для того, щоб підготувати насіння магнолії до посіву, його треба очистити від соковитого принасінника. Зараз я спробую просто нігтями очистити насінину магнолії трипелюскової, магнолія трипетала, від принасінника. І ми бачимо, що це мені легко дається. Тобто принасінник можна таким чином очистити. І ось у мене вже в руках
насінина, вона серцеподібна та ще й борознами, завдяки чому легко відрізняється від насінин магнолій інших видів. Але таким чином багато насіння не начистиш. Для масштабнішого виробництва необхідні інші методи. Для отримання очищеного насіння у значних кількостях просто висипаємо насіння з принасінниками у відро з водою на 3 доби. Насіння опуститься на дно, але за цей час воно не загине без кисню. А принасінник розм'якне і його можна буде легко відділити. Зараз я буду відділяти насіння від принасінників. Від відра з водою, в якому знаходиться насіння, йде дуже неприємний сморід, але доведеться потерпіти. Я беру отак насіння і просто відтискаю. Ну, в якихось випадках насінина лишається у мене в руці, в інших випадках вона падає просто у відро, і таким чином я швиденько виконую цю роботу. Потім мені доведеться злити воду, принасінники разом з водою спливуть, а насіння залишиться на дні. Я кілька разів промив насіння проточною водою, і зараз з відра висипаю його на серветку. От. Далі я його буду зберігати або у вологій ганчірці, або у вологому піску холодильнику. І перш ніж туди його відправити, не забуваємо покласти етикетку «Magnolia Cobus».